наші мрії. Чи можна знову рай вернути в рідний край? Питало хлопченя коло ікони. Бо хочу в мирі жити, нас, Боже, не карай, а тих, хто вигадав війни закон. Щоб нині вся земля зробилася тверда, так боляче по ній тепер стрибати. Який вцілій м'яч між гострих залізяч? Спини розбій, осколки кострубаті. Тож молиться за всіх малесеньке хлоп'я. Не слухає уже й казок про зайця. Його дитячий зір у мріях бачить мир. І сонечко з небесного окрається.